Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоїну на сьогодні, 6 березня 2023 рік. Вчора був знову прогноз позитивний. Бачите, курс не набагато, але виріс. Сьогодні я теж прогнозую продовження зростання, але в якійсь мірі ще сьогодні бачу продовження оцієї флетової ситуації. Поясню свою гіпотезу на вже денному графіку. Ця думка має рацію за умови, коли минула фаза буде схожа на нинішню. Отже, дивіться, перша фаза накопичення завершилась і вони дуже схожі з минулою. Далі було зниження і декілька днів ще раз накопичення. Зараз так само йде ця фаза. Було потужне зниження і декілька днів йде накопичення. Після чого індикатор Stochastic показує таку стрілку. Він не просто так її показує, він показує тоді, коли дивимось нижній графік. За даними індикатору, нижня фаза недокупленості завершується і переходить уже в фазу зростання. Тоді індикатор малює таку стрілку наверх. Зараз ще такої стрілки нема, але якщо зробити таке порівняння, то десь за день-два ми таку стрілку можемо побачити від цього індикатору, і тоді з'явиться більше впевненості, що буде потужне таке зростання. Як дивіться, було минулого разу, курс сходив в зону недокупленості, і зараз він в цій зоні. Тому я вважаю, що декілька днів він тут пробуде. Ми побачимо нову фазу зростання. І, звісно, отут стрілку. Дивимося графіки домінації. Верхній графік – звичайний курс біткоїну до долару. Другий графік – це графік домінації біткоїна до всіх других криптовалют. Третій графік – домінація USDT до криптовалют. І нижній графік показує, як між собою біткоін і альткоїни конкурують, тобто домінація біткоїна з альткоїнами. На мою думку, ще деякий час буде такий самий флет, після чого, якщо через декілька днів буде зростання курсу біткоін, то, скоріш за все, буде зростання і домінації біткоін, але не обов'язково, можливо, невеличке зростання домінації біткоїну, і нарешті почнуть входити в гру альткоїни. А активи з USDT будуть переходити в якійсь, можливо, рівній частині в біткоін і в альткоїни. Таке моє бачення. Гадаю, моя думка вам зрозуміла. І на завершення, як завжди, мій головний прогноз на 2023 рік. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі.